Як у Європі. На вулиці Гавані встановили підземні сміттєві баки. Зовні вони виглядають як звичайні урни, тоді як основна ємність для відходів міститься під землею. У департаменті міського господарства основними перевагами цих баків назвали чистоту, естетичну привабливість та невисоку ціну встановлення. Поки що такі баки є в центрі міста. Перспективи появи їх у спальних районах тільки обговорюються. Чиновники підкреслюють, що контейнери працюють на гідравліці, а не від електромережі. Сміттєвоз приєднується кабелями з обладнанням та підіймає бак нагору. Чиновники кажуть, що місні системи вже випробували, всі недоліки виправлені. Як і питання із законністю розміщення. Чого не скажеш про перші контейнери, встановлені влітку на Приморському бульварі. Їх закопали без погодження з Мінкультом у так званому історичному шарі на території, де відбуваються археологічні дослідження.